Відкрив Хустську районну конференцію з питань освіти начальник відділу освіти, молоді та спорту Михайло Калинич, почавши з важливості правильного підходу до дітей і їх навчання. Незабаром перед нами постане значна потужна робота. Ми повинні підвищувати свою кваліфікацію і здібності, щоб навчати фахово кваліфікованих спеціалістів. Бо на сьогоднішній день, враховуючи фінансування, яке у нас є на підготовку закладів освіти до нового навчального року, я рахую, що ми висококласно справилися з цією роботою. Хочу знову наголосити, що цей рік був для нас складним, і ці складнощі були приємними, бо вони були пов'язані з великою кількістю проєктів, які ми реалізовуємо. І ті проєкти, реалізація тих проєктів триває зараз. Тому робота була для нас і ще чекає нас надскладна робота. Хочу попросити підтримки у цьому процесі кожного з вас. З основних розглянутих питань можна виділити підсумки першого року роботи нової української школи. До трибуни з промовою запрошували і тренерів педагогічного складу НУШ, і самих вчителів, що вже спробували навчати дітей за новою методикою. Нагоду висловити свої думки мав кожен бажаючий. Одним із основних напрямків підготовки реформи є підготовка вчителів, яка проходила у декілька етапів. Це шеститижневий курс для вчителів перших класів на онлайн-реформі ЕДЕРА, що є першим етапом. Цей етап на сьогодні пройшли 90% учителів початкових класів району. Безпосереднє навчання вчителів тренерами, що пройшли підготовку за програмою освітлення спільно з Міністерством освіти. Що ж дають тренери? Тренери дають можливість вчителям відтворити теоретичні знання на практиці. Окрема увага приділялася темі педагогіка партнерства. Поглиблювали розуміння батьків в освітньому процесі, знання різноманітних форм праці з родиною. Концепція НУШ передбачає, що у центрі освітнього процесу стоїть дитина. Її перебування у школі має бути максимально комфортним, а процес пізнання приносити радість і задоволення. Навчальні програми діти засвоїли, і я думаю, що їм сподобалося. Ну, головне нашій звичайної роботі, я думаю, в роботі саме початківця, це відношення до дитини, до її особистості. Також керівники інклюзивного та реабілітаційного центрів виступили з доповіддю про навчання та взаємодію дітей з інвалідністю з новими українськими школами. Неодноразово під час виступу зауважили, що навчання дітей з особливими потребами переживає кризу через відсутність спеціалістів. Бо на відміну від вчителів в звичайній школі, педагоги, що працюють з такими дітьми в наш час, – рідкість. Реабілітаційне відділення тісно співпрацює із навчально-виховним процесом. Працюють у нас 19 кваліфікованих педагогів. Це педагоги мають всі відповідну освіту і, звичайно, курсову підготовку і атестацію. Плідно співпрацюємо разом і процес навчально-виховний і реабілітаційний індивідуалізований до кожної дитини, зокрема. В центрі на сьогоднішній день працює 6 фахівців, які надають комплекс психолого-педагогічних послуг дітям з особливими освітніми потребами в нашому районі. За період роботи було вивчено і надано висновки про комплексну оцінку 141 дитині. З них 122 школярів і 19 дітей дошкільного віку. Надано 957, якщо бути точним, корекційно-розвиткових послугам. Після чого почалась більш урочиста частина – вітання молодих спеціалістів та нагородження педагогічних колективів. Під час урочистостей не забули й про вибір кандидата на нагородження премією імені Августина Волошина. В кінці почестей провели ухвалення резолюції, а учасники конференції зібрались для завершального загального фото. Я хочу побажати перш за все людяності, перш за все праці, праці перш за все над собою. Тому що освітяни – це загалом, як і кожна людина, яка працює над собою, вкладає в себе і відповідно отримує. Отримує що? Задоволення внутрішнє, повагу від людей і подяку. Свято вас!